У Чернігові офіційно представили перший пункт сприяння та підтримки мобілізації. Це новий експериментальний проєкт Чернігівського терцентру комплектування та соціальної підтримки. Головна його мета – інформувати населення щодо основних правових аспектів мобілізації у регіоні. Вже понад рік після вторгнення рашистів на нашу територію оголошена і проводиться в державі загальна мобілізація. Саме питання загальної мобілізації турбують практично кожну нашу сім'ю. Саме на цих пунктах, сюди можуть звернутися наші громадяни і в нормальній, дружелюбній атмосфері переговорити, чи є підстави для надання відстрочки, які є соціальні гарантії для захисту наших військовослужбовців. Просто поспілкуватися по періодам проходження військової служби, в яких військових частинах. Не в територіальних центрах, там, де постійно вручають повістки, проходять військову лікарську комісію, а саме тут. Як пояснив Олег Гончарук, вручати повістки у таких пунктах ніхто не збирається, адже вони створені саме для роз'яснювальної роботи з населенням. Ми не збираємо прізвища людей, які перебувають на обліку, ні. Наша основна мета – це бути роз'яснити нашим громадянам саме переваги проходження військової служби. Знову ж таки, які заходи у нас відбуваються і чому саме потрібно захищати свою державу. З цих питань часто звертаються наші громадяни до юристів, які не мають відповідного досвіду і можуть трактувати всі роз'яснення якось іншою в сторону або навпаки, кажу, вредіть проведенню заходів мобілізації. Пункт працює вже близько 2 тижнів. За цей час сюди вже звернулись чимало громадян з різноманітними питаннями. Це й інформація про можливу відстрочку або про деталі призову на строкову службу. Приходять, знаєте, не тільки чоловіки, а й жінки. Вони найбільше цікавляться саме цими питаннями. І знову ж ми наголошуємо і звертаємо увагу, що ми надаємо і соціальну допомогу членам родин загиблих. Тому що не в кожного є час підійти до територіального центру. І, знаєте, та атмосфера, яка знаходиться в територіальному центрі, всі вважають, що її зараз схоплять і відправлять кудись в армію. Ні. Тому, якщо, наприклад, є підстави для надання відстрочки, то вже наш консультант розкаже, покаже, навіть може зібрати перелік документів і потім передати територіальний центр. Тобто людина навіть не може приходити не до територіального центру, а тут віддати ці документи, і всі питання будуть вирішені згідно чинного законодавства. Ось 20-річний чернігівець Дмитро прийшов дізнатись про військову службу за контрактом, тому що теж хоче допомагати наближати нашу перемогу. Вирішив піти служити, щоб захищати свою країну. Бо в сім'ї тато військовослужбовець і багато військовослужбовців, я теж вирішив піти бути військовослужбовцем. Подібні пункти в подальшому також планують відкрити у Прилуках та Ніжині.